Параграф 5. гуманізм, високе відродження. Гуманізм як інтелектуальний рух епохи відродження, високе відродження. Близько середини 14 століття в Італії виникла культура доби відродження або Ренесансу, як її називали у Франції. Саме італійські майстри відродили мистецтво давньої Греції та Риму, звідки і походить ця назва. Нове мистецтво виникло на основі гуманізму. В епоху відродження він набув вигляду європейського інтелектуального руху завдосконалення людської природи через пізнання культурної спадщини античності. Гуманізм епохи відродження став проявом світського вільнодумства, часто досить критично налаштованого до ролі християнської церкви в тогочасному європейському суспільстві. Його послідовники, гуманісти, виступали за визнання цінності людини як особистості і права на вільний розвиток і реалізацію своїх можливостей. Найвищого розквіту культура відродження досягла за часів високого відродження кінець 15-го перші десятиліття 16-го століття золотого віку італійської літератури, образа творчого мистецтва, філософії та науки. Діячі відродження закладали основи нового розуміння світу та місця людини в ньому. Під впливом Італії мистецтво високого відродження поширилося в країнах Північної Європи. Епоха високого відродження започаткувала суттєві зрушення у світогляді європейців, їхніх релігійних і політичних переконаннях. Розпочалося формування нового типу людини, яка була більш духовно розкріпаченою та впевненою в собі, ніж раніше. Нові ідеї фактично готували переворот у світобаченні, що відбувся в роки реформації в Європі. Про це ви дізнаєтесь в наступних параграфах: відродження рух у літературі, науці та мистецтві другої половини 14 16 століть, що виник в Італії. Та значною мірою орієнтувався на відновлення античних традицій, гуманізм епохи відродження, Ренесансний гуманізм, європейський інтелектуальний рух, що є одним із визначальних компонентів Ренесансу, як історичної, так і культурної епохи. Його основна ідея покращення людської природи через дослідження античної спадщини. Ніколо Макіавелі Видатним представником політичної думки епохи відродження став Ніколо Макіавелі. Суперечки навколо поглядів мислителя не припиняються і зараз. Одні вважають Макіавелі жорстоким ліцеміром, інші твердим реалістом, який наважився зобразити світ таким, який він був насправді. Упродовж усього життя Макіавеллі Італія залишалася роздертою на десятки дрібних князівств, і цим приваблювала володарів сусідніх держав. Постійні внутрішні чвари, напади чужоземних військ підштовхували італійців до роздумів про те, яким має бути правитель, здатний об'єднати Італію та навести лад Україні. Над цим питанням замислювався і Макіавелі. Він написав декілька книг, серед яких найвідомішою є трактат Володар 1516 року, присвячений правителю Флоренції Лоренцо Медічі. Провідна думка твору полягає в тому, що коли правитель хоче досягти успіху, він має відкинути моральні принципи та діяти силою і хитрістю. Автор вважав, що сумління може лише заважати правителеві в його діяльності. Католицька церква засудила цей твір як несумісний із християнською етикою, хоча мислитель лише першим відверто висловив те, що було дійсністю його часів. Макіавелі, одним із перших, запропонував ідею, що держава створюється не Богом, а людьми. Талант правителя полягає у здатності розуміти потреби суспільства та враховувати людські думки і почуття. Мислитель радив правителю опіклуватися про своїх підданих, оскільки інакше в разі небезпеки в нього не буде прихильників. Для збереження своєї влади правитель іноді змушений бути рішучим і безжальним. Тому після захоплення влади в державі він має одразу вдатися до жорстоких заходів, а згодом послабити насильство, і тоді народ заспокоїться. Леонардо Да Вінчі Майбутній великий художник Леонардо да Вінчі народився у Флоренції. У 14-річному віці він почав навчатися живопису, проте це було не єдиним його захопленням. Упродовж усього життя Леонардо да Вінчі наполегливо вивчав різні науки: математику, анатомію, техніку, будував літальні апарати і підводні човни. У його нотатках можна знайти описи гелікоптера, парашута, автомобіля, телефона тощо. У період розквіту свого таланту Леонардо да Вінчі створив фреску на біблійну тему Таємна вечеря. У її основі лежить євангелійський сюжет про те, як під час вечері напередодні своєї страти Христос сказав учням, що один із них зрадить його. Майстер зміг реалістично передати вирази облич учнів Христа, сповнені обурення і здивування, та охоплене жахом обличчя Юди. Одним із найвідоміших творів Леонардо да Вінчі став портрет Мони Лізи, на якому зображено дружину купця Франческо Дель Джокондо. Цей твір вважають одним із перших у західноєвропейському живописі портретів, на якому автор намагався показати внутрішній світ людини. Мікеланджело Буонароті – Італійський художник, архітектор та скульптор Мікеланджело Буонароті головним персонажем своїх творів зробив людину. Жоден пейзаж не цікавив майстра, тільки зображення краси людського тіла. У своїй величній мармуровій статуї Давид він усупереч біблійному сюжету з не хлопчика, а розквітлого юнака, сповненого титаничної сили. Ця статуя стала водночас і символом повернення принципів античності в мистецтво і ідеалом нової людини, втіленням її непохитної волі та могутності. Протягом п'яти років Микеланджело працював над розписом плафона Сикстинської капели. Художник самостійно розписав 600 квадратних метрів стелі на висоті 18 метрів біблійними сюжетами, що містили понад 300 фігур. Проте його композиції були далекими від традиційного релігійного змісту. Вони звеличували людську гідність і красу. Багато натхнення він вклав у створення мармурової статуї Мойсея для надгробка папи римського Юлія II. У трактуванні Мікеланджело Моїсей став могутнім вождем, якого в ті часи так потребувала роздроблена Італія. Мікеланджело вважають найбільш незалежним серед усіх митців. Італійського відродження на прохання Папи Римського зробити його величезну статую скульптор, відповів у листі про те, що робити або не робити. Дозвольте вирішувати тому, хто до цього причетний. Мікеланджело підніс мистецтво скульптури на новий рівень. Одного разу, розглядаючи античну статую, він сказав, що її автор знав більше ніж сама природа. Ці слова можна віднести і до самого Мікеланджело. Рафаель Санті, дослідники називали Рафаеля Санті генієм італійського відродження, який зміг поєднати дух античності з ідеями християнства. За своє коротке життя, лише 37 років, Рафаель встиг зробити дуже багато. Декілька років він керував будівництвом собору святого Петра в Римі, розписав фресками стіни багатьох залів палацу папи Римського у Ватикані, створив чудові портрети своїх сучасників. У його роботах відтворено найтонші відтінки людських почуттів, духовну та фізичну красу персонажів. Новий ідеал людини митець утверджував насамперед у портретах і численних зображеннях Мадони Діви Марії. Вершиною творчості Рафаеля вважають картину Секстинська Мадона. Цікавою є її композиція, розкривається завіса, і ми бачимо жінку, яка тримає на руках немовля. Вона наче віддає його, але водночас хоче втримати біля себе. Погляд жінки виражає сум, тривогу за долю своєї дитини, яку вона приносить у жертву заради спасіння людства. Перед нами не просто жінка, а матір, що страждає, як і будь-яка людина. Головна ідея творчості Рафаеля створення узагальненого образу ідеальної людини, північне відродження. Північним відродженням називають культуру Ренесансу, яка набула поширення у 15-16 століттях в країнах, розташованих на північ від Італії, Німеччині, Нідерландах, Франції та Англії. На відміну від італійського північне відродження надихалося не лише античністю, а також готикою та працями середньовічних богословів. У мистецтві північного відродження провідна роль належала живопису. Видатними творами цього стилю є картини Пітера Брейгеля старшого. На них поряд існують прекрасне і потворне радість і трагедія. Його картини відбивають реалії свого часу. Їхні назви говорять самі за себе: тріумф смерті, сорока на шибениці, сліпі каліки тощо. Брейгель старший, як і інші майстри північного відродження, своїми творами намагався показати зворотний бік тогочасного життя, невпевненість у майбутньому, страх перед зміною звичного способу життя. Центральне місце мистецтві Німеччині, 16 століття, посідав Альбрехт Дюрер. Він вирізнявся характерною для майстрів відродження різноманітністю інтересів. Анатомія, математика, інженерна справа, живопис і створення гравюр. Дюрер написав багато портретів відомих сучасників. Особливої майстерності він досяг у мистецтві гравюри, створивши понад 200 картин. Використовуючи біблійні сюжети, художник надав їм нового змісту. Відомою є серія гравюр Апокаліпсис, де під виглядом давнього Вавилона, що накликав на себе Божу кару, дюрер зобразив. Папський Рим. Еразм Ротердамський. Видатним представником північного відродження був мислитель, вчений гуманіст Еразм Ротердамський. Після завершення навчання на теологічному богословському факультеті Паризького університету він посів провідне місце в європейському науковому світі як видатний мовознавець, письменник і мислитель. У творах Еразма Ротердамського викладено основу його гуманістичного вчення. Зокрема, він розглядав християнство як вищий етап морального розвитку людства, підготовлений попереднім періодом розвитку античної культури і науки. Саме античність, на його думку, визначила важливе місце людяності та людської гідності в загальному процесі морального самовдосконалення. У своїх сатирах похвала глупоті, розмови запросто, Роттердамський викривав відсутність будь-якої розумної основи в усіх сферах життя політичній, церковній культурній, найбільш різко він критикував церковних богословів, погляди мислителя стали ідейною основою для виникнення руху реформації. Про нього ви дізнаєтесь в наступних параграфах. Хоча, коли реформація охопила Європу, еразм Роттердамський виступив. Проти неї працюємо з хронологією кінець 15-го перші десятиліття 16-го століття, доба високого відродження.